У Ківерцях місцевий лісгос взявся зрізати 200-літні дуби під носом у мешканців міста. Жителі перекрили дорогу лісовозу, який вивозить чергову партію дерева. Лісничі, які були на місці, пояснили, що це санітарна рубка і вона законна. Однак по вигляду деревини не скажеш, що із нею щось не так. Жителі Ківерець звернулися до журналістів за допомогою, бо уже три дні поспіль чують звуки пилки та постійний гуркіт лісовозів. Тут недалеко від їх домівок рубають ліс і не абиякий, а дуб. Такого ліса більш ніде не осталося взагалі. Нема біля Ківерець такої. Нема, це все вирізано, вже було вирізано. Це останні участки лісу, що тут в нас осталось, що вони ще є. Кожен раз діти з четвертої школи, з гімназії, ну з ківерцівських, ходять, збирають жолоді. Цей район, вони їх здають на посадку, на майбутніх дубів, молодих дубів. Якщо цього всього не буде, ну непонятно, коли воно ще виросте, щось подібне, що в нас є. Можна вирізати все, але в кінечному ітозі що ми будемо мати? Нічого. Пусту землю. Вже вирізали, вже нема що тут. У нас півліса вже вирізано. Вибачте, люди, ну треба щось робити, щось цим всім рішати. Бо це більше, крім Ківерець, таких дубів більше немає. Тому їх і потрібно залишити, і ми зібралися, щоб захистити це. Та тут зелене, все літом, нема нічого тут хворого. Жодного дуба не було. Жодного дуба тут хворого ми не бачили в цьому районі. Ми тут постійно гуляємо, ходимо. І з дітками ходимо, і он карантин був, ми виходили в ліс. За словами жителів, тут мав би бути парк, однак замість цього можуть залишитися тільки пеньки. Чоловіки ж, які працюють у лісництві, кажуть, тут санітарна рубка, все законно. Зрізають старі хворі дерева, які не відповідають нормам. Скільки один такий дуб в рік перекачує води? Як... Ну ти ж майстер лісу. Ну то тут таке питання, бачите. Ні, ну то загальне питання, яке вони учать. Який майстер? Добре. Я слухаю вас. Ну скільки отакий дуб може води перекачати? Дуже багато. Скільки? 200 тонн? Скільки, якщо не ошибаюсь. Я не маю старіти. Ця вантажівка тільки виїхала із лісового Клондайку. Нарубали чимало і незвичайних, а найкращих. Під опис, який розповідають лісничі, на погану деревину це ж ніяк не схоже. У діаметрі більше метра, самі ж лісники кажуть, усе законно, мітки є, погодження також, от тільки з собою вони його не мали, кажуть документи в лісгоспі. Колодіркова санітарна рубка. В перелік взяті хворі дерева, тобто згідно санітарних правил, взяти всі дерева, які є намічені, ви можете побачити, все заклеймовано, відповідно воно зрізається. Яким чином ви визначаєте дерево, що воно хворе чи не? Згідно санітарних правил, є такий документ, санітарні правила, затверджений. Все. Згідно цього правила, згідно цих правил ми визначаємо дерева, які підпадають. Вірково-санітарного руху. Хто вам дозвіл? Які погодження ви проходили? Хто зараз дає? Виписаний лісорубник. Хто його видає? Фамілія. Скажіть фамілію, хто видає? Хто видає? Управління. Управління лісового мисливського. А погоджує влада місцева чи ні? Ну, звісно. Тобто міська рада погодила вам? Так. Ну, ще стара, напевно. І ще, будь ласка, питання, куди далі це дерево їде? Воно згідно аукціонів продається. Ага, на продаж. Так. Ні, ну воно зараз десь складається, чи воно... Обліковується і продається. Ну і ця колодка яким сортом? Ви можете показати людям цей весь дуб, де ви вивезли? От куди ви його вивезли? Ви можете взагалі показати? Він вже проданий. Ну як він може бути проданий, якщо ви кажете, що аукціон? Як він може бути проданий? Як? Аукціон проходить перед тим, як його забирають. Тобто, за словами лісничого, не зрубавши дерево, лісництво уже його продає на аукціоні. Цікава робоча схема. Місцеві жителі запевняють, що будуть боротися до останнього, перекривати дороги лісовозам та звертатися до лісництва. Та от чи дасть це результат? Владислав Корнелюк для новин на часі.